Доброго дня всім. Хочу повідомити важливу новину. Щойно я підписав звернення до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. За нашою інформацією, в уряді за ініціативою Міністерства охорони здоров'я розробляється рішення про легалізацію наркотиків, про спрощення процедури доступу до наркотиків, про збільшення дози наркотиків, які можуть надаватися без відповідних дозволів. Ця ініціатива виходить від нинішнього керівника Міністерства охорони здоров'я Уляни Супрун. Ми вважаємо це абсолютно неприйнятним, оскільки сьогодні в Україні епідемія алкоголізму і наркозалежності, і посилання на передовий американський, європейський чи колумбійський досвід нас не влаштовує. Тому ми категорично проти легалізації наркотиків, проти спрощення процедури доступу до наркотиків. Нехай пані Супрун себе і своїх дітей підсаджує на наркотики, якщо їй вони подобаються, але не українських дітей. До речі, минулого тижня ми чули повідомлення уряду про те, що скасовується безвізовий режим із Колумбією. Найшли з ким скасовувати безвізовий режим. Колумбія – перше місце в світі по наркоторгівлі. По збройних сутичках вони скасовують безвізовий режим. Це щоб безвіз наркотики сюди возили в Україну. Тобто я вбачаю ту цілу політику дебілізації української нації. Одна, як Супрунша, пропонує легалізувати наркотики, інші скасовують візовий режим з Колумбією, щоб легше було вести ці наркотики сюди в Україну. Замість того, щоб дітям навпаки і українцям забезпечити доступ до медичних послуг, вони закривають лікарні, закривають доступу до медицини, натомість нати вам дармові, безплатні і доступні наркотики. Саме тому команда Радикальної партії вимагає від уряду прийняти рішення, скасувати власне рішення про призначення Уляни Супрун виконувачем обов'язків міністра охорони здоров'я. Нам не треба керівником Міністерства охорони здоров'я людина, яка пропонує легалізувати наркотики в Україні. У людей немає сьогодні в українців вакцини від корі. В третьому тисячолітті українці помирають від корі. Перші місця в світі по епідемії туберкульозу, СНІДу, по серцево-судинних захворювань. Замість того, щоб долати ці епідемії, вони хочуть легалізувати наркотики і спростити доступ до цієї дурі. Видно, коли вони підписують ці ініціативи, ну це точно під от этим ділом. Нормальна ж людина цього не підпише. Тому вимога до прем'єра Гройсмана звільнити Супрун з посади керівника Міністерства охорони здоров'я і припинити маятися дурньою щодо легалізації наркотиків. Це я вважав за необхідне повідомити, тому що щойно з пані Богомолець ми підписали це звернення.